Мої вітання в ефірі програма «Тема дня». На Тернопільщині ускладнюється епідемічна ситуація щодо кору та грипу. Більше про це розповість гість студії. Поряд зі мною Володимир Паничев, заступник директора державної установи Тернопільський обласний лабораторний центр МОЗ України. Вітаю вас. Доброго дня. Тож, насамперед, хочемо дізнатися, які останні показники щодо захворюваності на кір в регіоні. Дякую. Ну, я думаю, що можливо почати з характеристики захворюваності в цілому в Україні. Я думаю, щоб наші глядачі могли порівняти ситуацію в Україні і в Тернополі. От вже за інформацією Міністерства охорони здоров'я, станом на сьогодні, за попередній тиждень, зареєстровано майже 700 випадків, а точніше 684 людини захворіло в Україні на кір. В нашій області за цей період захворіло за останній тиждень 50 чоловік. А всього із початку року в Україні захворіло майже вже 7 тисяч, а в області захворіло 319 чоловік. Серед захворілих переважають в нашій ситуації діти, це майже 60%, і 40% – це дорослі. В Україні трішки інша структура, там все-таки дуже високий відсоток захворілих серед дітей і дещо менший відсоток захворілих на кір серед дорослих. В цілому ми оцінюємо ситуацію скору як неблагополучну. Це неблагополуччя тягнеться вже з минулого року, але наша область не входить до числа найбільш уражених в Україні. Найбільш ураженими є Закарпаття, Івано-Франківська, Львівська, Одеська область. В нашій області не зареєстровані випадки летальні, тобто випадки смертності при кору, але в Україні, на жаль, такі випадки є. Всього в поточному році померло 7 чоловік, із них 5 в Одеській області і по одному чоловіку в Закарпатській та Івано-Франківській області. Серед померлих є як діти, так і є дорослі. За тиждень, що минув, станом на сьогодні, я хотів би звернути увагу на те, що із 50 захворілих, 40 госпіталізованих. При цьому госпіталізація відбувається як за клінічними показами, так і з метою ізоляції. Ну, є в нас хворі, наприклад, з гуртожитків і тому подібне, перебування яких там не бажано, їх треба ізолювати. Але все-таки більшість госпіталізованих – це за медичними показами. Отже, кір, на жаль, протікає не так легко, як нам би хотілося. В поточному році у нас в області зареєстровано 5 ускладнень серед цих захворілих. Це в основному пневмонії корові. Хоча в минулому році у нас були і більш серйозні ускладнення, такі як енцефаліт. І всього в минулому році у нас теж було зареєстровано 5 ускладнень. Я нагадаю, що неблагополуччя у нас почалося з Бучицького району в минулому році. На сьогодні немає жодної адміністративної території, на якій би не реєструвалися. Кір, звичайно, кількість зареєстрованих випадків залежить від кількості населення. Звичайно, що більшість – це по місту Тернополю, в зв'язку з левовою часткою населення, яке тут проживає. На сьогодні в нас діючих 6 спалахів, 3 із них в місті Тернополі, вони пов'язані з 2 вищими навчальними закладами та 1 школою. Кількість захворілих по цих спалахах на сьогодні невисока, в межах 80 чоловік. А так само в 3 районах в нас реєструється неблагополуччя. Це в Підгаєцькому районі, Старе село, в Чортківському районі – це Звиняч і в самому місті Бережани – це школа-інтернат. Хочемо, щоб ви розказали більше саме про ці спалахи, у чому їх небезпека? Ну, в чому небезпека спалахів? В тому, що втягуються люди, які безпосередньо контактують із хворими, а це, як ви чуєте, організовані колективи. А в організованих колективах наявні умови для зараження, тому що інфекція передається, нагадаю, повітряно-краплинним шляхом, і найкращі умови для реалізації цього шляху – це в закритих приміщеннях. Це класи, навчальні аудиторії,
аудиторії і тому подібне. Ну, чому в нас така ситуація, що все-таки ось таке неблагополуччя, пов'язано із недостатнім колективним імунітетом? У нас висока питома вага серед захворілих осіб, буцімто щеплених. Я хочу відразу сказати, що якби була такою низькою ефективністю вакцини, то вона б ніде в світі не використовувалася. Просто очевидно, треба зараз прямо казати, що в попередній період, період благополуччя, період заспокоєння, мабуть, були люди, які відмовлялися від щеплення, але й були люди, які воліли мати відмітку про щеплення, але не щеплювалися, тому що ефективність вакцинації доволі висока. Звичайно, що може бути невеличка частка дітей, наприклад, чи взагалі людей, так званих імунорефрактерних, яких щеплює, не щеплює, просто не буде імунної відповіді. Але у 99% ця відповідь мала би бути. Отже, йде мова про недостатній імунітет, і це пов'язано з низьким рівнем щеплення загалом? Ну, якщо ми маємо низькі показники колективного імунітету, то тут дві складові. Ну, по-перше, в останні роки нас лихоманило по поставці вакцин. Ми знаємо, що відсоток забезпечення до потреби був невисоким. А по-друге, що була оця антивакцинальна кампанія, відмови від щеплень. І, на жаль, те, про що я казав, фіктивні записи про щеплення. Яка зараз ситуація з наявністю вакцин? Ну, на сьогодні для здійснення планових щеплень у відповідності до календаря ми забезпечені вакциною. Донедавна у нас був залишок ще в межах 1000 доз, і зараз ми отримали область 9000 доз, і вже окремі території, 3 адміністративні території вже отримали цю вакцину. Так що я закликаю всіх батьків, а це вакцина в першу чергу для дітей, я закликаю всіх батьків, в кого підійшов термін вакцинації, а це у віці одного року, в кого підійшов термін другого, можна сказати, ревакцинації, це вік 6 років. І взагалі, хто не щеплений, з тих чи інших причин, треба звернутися до медичних працівників і отримати щеплення. Стосовно дорослих, рекомендується щеплення всіх віком до 30 років, але це не означає, що після 30 років не можна щеплюватися, можна щеплюватися і після 30. Єдине, що вакцину доведеться купити власним коштом, бо держава забезпечує вакцинами тільки для дітей. Нагадайте, будь ласка, хто в зоні ризику щодо такої ситуації збільшення кількості хворих на кір? Зона ризику – це, звичайно, не щеплені з тих чи інших причин. Зона ризику – це діти до року, про яких ми знаємо, що щеплення в нас тільки в віці один рік, значить до року. На жаль, у нас діти хворіють до року, це теж зона ризику. Зона ризику – це медичні працівники, це працівники інших професій, які контактують з великою кількістю людей, а серед нас доволі багато людей можуть бути джерелами в перші періоди захворювання, коли кір ніяк специфічно не проявляється. Ну, коли це банальне ГРВІ, наприклад, і такі прояви можуть тривати протягом 2 днів, і тільки потім з'являються специфічні патогномонічні прояви. А в цей період люди можуть не знати, що вони хворі на кір, і як ми часто собі дозволяємо, а це банальне там грипозний такий стан, нічого страшного, підемо на роботу, проїдемося в тролейбусі, в автобусі, постоїмо в черзі, підемо заплатимо за газ, і таким чином ми поширюємо цю інфекцію. А що означає щеплення від кору повну безпеку? Ну, рахується так, що це десь на рівні 98,5-99, це гарантія того, що щеплення захищає від захворювання на кір. Якщо ж воно повністю не захищає, то це гарантія того, що тяжкого перебігу не буде. У всякому разі буде якийсь легкий перебіг, без ускладнень і тому подібне. Я би хотів наголосити ще на тому, на проблемі дорослих.
У нас за останній тиждень 40 чоловік госпіталізовано, а серед них 26 дорослих. Що це означає? Це означає, що кір у дорослих протікає набагато складніше. І це ще раз підкреслює, ну, не тільки стосовно кору, що ліпше перехворіти так званими дитячими інфекціями в ранньому дитинстві або щепитися, аніж потім з ними зустрітися вже в зрілому віці. Нагадайте, будь ласка, які ознаки кору? Кір в перші два дні проявляється як типова гостро-респіраторна вірусна інфекція. Це катаральні явища, це проблеми з верхніми дихальними шляхами. І тільки після другого дня може з'явитися, ну, так звана енантема, це на слизових оболонках рота, на внутрішніх поверхнях п'ятна, так звані філатова або філатова копліка, або бельського філатова копліка. Ну, це патогномонічна ознака, якою може скористуватися клініцист. А потім починається висипання. Висипання починається із області за вухами. Значить, голова може бути волосиста частина і сип по типу з гори донизу. Ну, зрештою, знаєте, не рекомендував би чекати специфічних проявів. Якщо це стосується дітей у вас, ГРВІ, якщо це стосується людей, які запідозрили контакт із хворим, або в них вона в нас зачіткає на контакт із хворим на кір, то, звичайно, треба звертатися до лікаря. Тернопільщина належить до регіонів України, де більша є кількість хворих на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. Пропоную переглянути невеличкий відеоматеріал. Третина шкіл області досі не працює. Причина у високих показниках захворюваності на грип і ГРВІ, каже освітянка Ганна Зварич. У Чортківському і Гусятинському районах закриті всі навчальні заклади. В інших – лише деякі школи чи окремі класи. Станом на 5 березня в Тернопільській області усі школи закриті в зв'язку з епідеміологічною ситуацією щодо захворюваності на грип ГРВІ в Чортківському і Гусятинському районах. В Підгаїцькому районі закриті перші 9 класи Бронгалівської ЗОШ та перші 11 класи Шумлянської ЗОШ. Також в Монастирському районі закрито 2 навчальних заклади. Призупинено навчання в Чернихівській ЗОШ 1-3 ступеня, Старозбаризькому НВК і Чернихівецькому ДНЗ «Пролісок». Також закритий один навчально-виховний комплекс в Білобожницькій об'єднаній територіальній громаді. В освітніх закладах Тернополя навчання не припиняли. Заступник директора школи номер 3 Людмила Стасишин каже, зупиняти навчання причин немає, адже в усіх класах тепло та й відвідуваність нормальна. Навчання в школі відбувається у звичному режимі. Ми його не призупиняємо. Звичайно, економимо електроенергію, але все-таки умови навчання для дітей комфортні, тому що температура у класах в середньому 20-23 градуси. Діти нормально відвідують школу. Звичайно, що є хворі, але не в такій великій кількості. Так, нам комфортно, нам не холодно. В класі тепло, 21 градус, нам всім комфортно. Доки триватимуть вимушені канікули в школах Тернопільщини, освітяни поки не знають. Отож, як ми дізналися зі сюжету, в області закрили на вимушені канікули деякі школи, деякі класи у школах. І пояснюють в управлінні освіти, зокрема, тим, що збільшується кількість хворих на грип та ГРВІ. Яка ситуація? Хочемо, щоб ви прокоментували. Ну, у нас в цілому по області вже другий тиждень йде зниження захворюваності на грип та ГРВІ. І, до речі, коли я був в цій студії і наші фахівці на інших телеканалах, вони робили свій прогноз, і ми говорили про те, що ще два тижні тому назад, що ми пройшли пік захворюваності. Отже, у нас в цілому по області відмічається зниження захворюваності в щоденному такому режимі.
Що стосується повідомлень, що на окремих територіях закрили школи в зв'язку з низькою відвідуваністю, то я мушу сказати про те, що інтенсивність епідпроцесу на різних адміністративних територіях різна. І, зокрема, от в Борщівському, Заліщицькому, Шумському районах вона дещо вища, ніж на інших територіях. Рекомендації від вас щодо закриття шкіл через показники захворюваності не було? Від нас ні. Є загальні рекомендації і вимоги листа Міністерства освіти та Міністерства охорони здоров'я про те, що такі рішення приймаються самостійно при відсотку більше 20 відсутніх дітей, якщо це пов'язано безпосередньо з умовами в школі, а саме неможливість забезпечити температурний режим і тому подібне, то тоді адміністрація школи за узгодженням з органами влади самостійно приймає таке рішення. Чи можна сказати, що вже складні періоди Тернопільщина пережила і далі лише позитивні прогнози? Я думаю, так. Пік захворюваності на грип та ГРВІ ми вже пройшли. На сайті міністерства є застереження, що, можливо, друга хвиля, ніхто її виключати не може, але однозначно її інтенсивність і рівень не буде вищий тої захворюваності, яку ми вже з вами пройшли. Більше того, сезон поточний, він за інтенсивністю захворювання нижчий, ніж сезон попередніх років. Дуже дякуємо вам за роз'яснення. І нагадаю, що ми сьогодні спілкувалися із заступником директора державної установи Тернопільський обласний лабораторний центр МОЗ України Володимиром Паничевим. До зустрічі в ефірі.